месяца вы мне давали? Они, смотри. Ну, оскільки трибуна заблокована, тоді, будь ласка, включіть з місця. Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Красивого начала, я вас поздравляю.